команду участников избирания клуба «Ростов». Готовим наши сегодняшние зустречи, где вызначены инновационные шаги вырешения анализа проблем гаузы виноградарства, виноградарства, виноградарного виноградарства с участником клуба. Уряд коммунальной политики предъявляет активную увагу виноградного виноградной гаузы. Лише тепер протягом дії закону України про збір та розвиток виноградарства, садівництва та хмелярства на розвиток виноградарства було виділено понад 7 мільярдів гривень. За рахунок зазначених коштів було посаджено 45-50 тисяч гектарів виноградників за розробленими науковцями новітніми технологіями. Вважаю, що сьогоднішнє засідання круглого столу сприятиме визначенню основних проблем виробників виноградів, вина та саджанців і окреслення пропозицій щодо шляхів їх вирішення. Важливо знати бачення перспектив розвитку галузей, працівниками наукових закладів, керівниками та спеціалістами господарств, галузевих громадських організацій, представниками бізнесових структур. На сьогодні особливо проблемною ланкою галузі виноградства є розсадництво. Зокрема, виробництво сертифікованого вірусних хвороб, посадкового матеріалу, винограду достатньої кількості та асортименті. Необхідно зробити все можливе, щоб інтенсивний розвиток розсадництва забезпечив найближчі 10 років вихід виноградно-виробної галузі на рівень європейських стандартів. Європейське співтовариство в даний час відновлює державну підтримку галузі, яка надавалася виноградарям та виноробам. При цій складній ситуації, враховуючи той факт, що український споживач значно відстає порівню споживання винограду і навіть європейського споживача, нам необхідно визначити політику розвитку галузей виноградарства та виноробства в Україні. Отже, враховуючи ваш високий професіоналізм та проінформованість, сподіваюся, що наша сьогоднішня зустріч буде діловою, відвертою і конструктивною. А учасники засідання круглого столу не тільки висловлять все, що їх хвилює, а й запропонують конкретні шляхи вирішення існуючих проблем та з повною відповідальністю розпочнуть їх вирішення. Станом на 1 січня цього року у нас у сільськогосподарських підприємствах 64 тисячі гектарів винограду і у всіх категоріях 77-ші, саме більше 25,5 – це Одеса, 24,9 – це Автономна Республіка Крим, далі – Миколаївська, Херсонська, ряд інших областей. Щодо водоносіння площі виноградників валової рубниці, я хотів би, щоб ви звернули увагу, що з 2001 року діє закон про збір, і ви бачите, наскільки збільшилася площа до 31,6. Це вже ті виноградники, які були посаджені із урахуванням і відшкодування державних коштів. Якщо брати виробництво 292,9 в минулому році, то з них 251 – це вже завдяки тим площам, які були посаджені за рахунок 1,5% збору. Якщо брати обсяг вирощеного по всім категоріям, то продавців правильного матеріалу, будь ласка, наступний слайд. Ви бачите, що процент у 12-му році проти 11-го було менше вирощено, було менше перероблено. Але за даними регіонів, на 2013 рік воно буде більше зібрано винограду, звичайно, більше і перероблено. Якщо брати в цілому практично вироблених виноматеріалів, ми взяли аналіз із 2009 року, то бачите, як він зменшується. Тоді, коли надходження акцизного податку, тобто усі підприємства, які займаються цією галузю, платили у 2009 році 412 мільйонів гривень до бюджету, у минулому році заплатили вже 755 мільйонів до бюджету. А виробництво все-таки зменшується. Виробництво виноматеріалів ми взяли аналіз за останні 4 роки в розрізі вин, коньяків, столових, кріплених вин. Ви бачите, що шампанське вина у нас зменшилися, коньячні у нас фактично залишилися на рівні 2009 року, столові у нас дещо збільшилися і в рази зменшилися кріплені вина. Якщо брати виробництво під акцизних товарів за 11-12 рік, я б хотів би, щоб ви звернули увагу, що повинна виноградам натуральним збільшилося на 111%, явно збільшилося повинна і гристі. Коли
тоді, коли було зменшено на винагородні натуральні і ряд інших позицій. І прогноз на 13 рік ви теж бачите, який це по попереднім нашим розрахункам. Якщо брати експорт і імпорт виноградового матеріалу, ну, незначний експорт 0,06 ми взяли, тобто 0,1 ми взяли відсотка, і імпорт тут значно більший, це якщо брати виноград. Якщо брати по виноматеріалам, ви бачите, що виноматеріали експорт теж збільшився, і збільшився і імпорт. Імпорт, це звичайно позитив, було 5,8 тисяч тонн, у 2012 році вже 6,3. Якщо брати конячні спирти, то по 3,4 до 7,6, майже на 50%. Ми взяли основні країни, куди ми експортуємо і де ми імпортуємо. Російська Федерація виноробної продукції 63%, 85% всього від українських техік, 80% обсягу конячних і міцних напоїв. Також ми в Республіку Білорусь і ряд інших. Грузія – це основний експортер України виноробної продукції, до 30% загального обсягу імпорту тихих вин, 40% загального обсягу імпорту конячних спиртів, коньяків та міцних напоїв. Ви знаєте, що збирання винограду і ціни, які сьогодні повинні бути. Ми чомусь взяли розрахунки, це, які нам надали інститут Таїрова. Основний – це взяли завжди за образець, а від чого йде відрахування, це РКЦТ. По розрахункам інституту Таїрова повинно бути 5,5 гривень за кілограм. Тоді, коли Магарач дає 3 гривні за кілограм. Тут необхідно, хотів би, щоб ці два заклади нашої академії все-таки допрацювали, тому що від 3 до 3,5 гривень за кілограм фактично така ціна, яка повинна бути. Слідуюче питання – це проблемні питання виноробних галузі в цілому по Україні. Перше – це значне зменшення обсягу щорічної посадки винограду. Друге – це відсутність можливості розвитку у невеликих виноградовсько-виноробних підприємствах типу Шато. Третє – це втрата пільг. І четверте – це низький рівень культури споживання вин. На цих чотирьох питаннях хотів би все-таки зупинитися більш конкретно. Ви тут бачите, ми взяли науково-ґрунтовані норми споживання винограду на людину, це 8 кг на рік. У нас 1,1 кг, плюс 2 можна додати, ті, що імпортують нашу державу, десь біля 3,1. Тоді, коли, якщо брати, і я не буду по вину брати, тому що вино становить, наприклад, норма споживання, як ми уточнили, для 40 літрів, у нас 2,4. Тоді, коли навіть Росія, країна, яка більше споживає, більш міцних напоїв, там 7,3. Франція 47, Італія 37, і ви бачите, як в інших країнах. Закладення виноградних насаджень. Ви бачите, що пік закладення був у 2007 році, 2008, 5,8 тисяч гектарів, 5,1 тисяча гектарів, і тоді фінансування було із 1% 223 мільйона, 253 мільйони. Всього за цей період, починаючи з 2000 року посаджено 45,5 тисяч гектарів винограднику і відшкодовано з державного бюджету 1,740 мільйонів. Або це складає 45 гривень, тому що всього було витрачено 3,5 мільярда господарствами, які займалися даним питанням. Динаміка закладення ми взяли по рокам, ви бачите, що якщо брати 7 року по сьогоднішній, майже у 5 разів скоротилося. В минулому році, на жаль, всього-навсього 500 гектарів тільки було посаджено. Динаміка надходження використання збору коштів на виноградарство. Ви бачите, тут ми зелено відмітили, скільки було надходження. У 2010 році 598 мільйонів, у 2011 – 784, у 2012 – 1,075. Тоді, коли розподілено було майже по півмільярда, у 2010-2011 році, в минулому році 644. І скільки фактично було получено господарство? Ви бачите, 309 у минулому році, 327 позаминулому, 489 у 2010 році. Динаміка кредиторської заборгованості. Ми взяли, вона була в 2010 році 115, в 2011 було погашено, перехідно було 20 мільйонів, в минулому році було 174, у цьому році 327, з яких 100 мільйонів погашено.
Ви знаєте, що було доручення президента України за результатом робочої поїздки до Миколаївської області забезпечити цю погашення зареєстрованих органів державного казначейства на 1 січня 2015 року заборгованості по програмі, я не буду тут розшифрувати, ви всі це бачите, термін було до 1 липня 2013 року. Міністерство внесло свої пропозиції по даному питанню. І що сьогодні ще робиться? Сьогодні, якщо брати, то міністерство запропоновано при внесенні депутатами змін до бюджету 2013 року передбачити фінансування в сумі 1 180 000 000 гривень, про те, що було в загальному фонді, щоб його перевести. А в цілому передбачити до бюджету на 2014 рік 1 295 000 000, це ті кошти, які будуть поступати від суду. І Валерій Миколаївич особисто контролює це питання. Я хотів би зауважити, там залишилося 8 мільйонів по трьом областям, але домовились є, що на цьому тижні не всі повністю будуть погашені. Слідуюче друге питання. Проблемне, я хотів би, щоб наступний слайд. Беседа князя Галіцина у Винодєлі Нікільського ботанічного училища садилося Винодєлі 23 ноября 1896 року. І що тоді навіть виноградарство і Винодєлі являються науками, которые в сильной степени должны опираться на знания местных устройств. И стопоры главнейшими надо считать климат, почву и сорт лозы. Один и тот же сорт лозы, но одинаковых почвах, но в разных климатических условиях дает виноград и вино совершенно различных качеств. Ви знаєте, що є класифікація вин, наприклад, у Франції, що в 1935 році минулого століття були створені перші вина контрольованих найменувань за походженням, столових вин та місцевих і тримарочні вина вищої якості. Зараз у Франції таких вин 450. Якщо взяти карту Франції, ви бачите, що вони розподілені по регіонам і так далі. Сьогодні Валерій Миколаївич, наш інститут Наєва займається даним питанням у минулому році. Не спішить. У минулому році було фінансування по даній програмі, в цьому році вони відпрацюють в Одеську область, тому що ми вважаємо, що така карта дійсно необхідна. В Автономній Республіці Крим працює сьогодні інститут Магарач. І ми вважаємо, якщо буде в цьому році фінансування на наповнення, то перш за все вони будуть спрямовані для виготовлення іменно цих карт і кадастрів. Якщо брати по іншим країнам, візьміть, наприклад, таких, я вже говорив, 450 у Франції, 412 в Італії, це дві країни, які лідирують з даного питання. Слідуюче питання. Ви знаєте, що місце з вами ми відпрацьовували зміни до закону, щоб місто 500 тисяч гривень платити 15 копійок за 1 літр за паному до виробництва річного обсягу продукції. Але, на жаль, ЦОВи, центральні органи виконавчої власті, ми відпрацьовували три рази, вони не підтримали нас, ані Мінфін, ані Міністерство економіки. І на сьогоднішній день внесено проект народним депутатом України МОША у Верховній Раді, він зареєстрований, і Міністерство вже дало позитивний висновок, і позитивний висновок дав Кабінет міністрів України. Що тут два питання? Перше, це мікровиноробство. Сукупність організацій технічних прийомів, тобто виробництво річних бобсів до 1 тисячі декаліт. За це необхідно буде сплачувати 1000 гривень. Друге, якщо виробництво буде річне від 1 до 50 тисяч декалітрів, то сплачувати необхідно буде 5 тисяч гривень. І ті наші, які, скажімо так, великі компанії, не більше 500 тисяч, так як вони до цього і платили. Ми сподіваємося, що все-таки народні депутати нас підтримують, і цей закон буде прийнятий Верховною Радою. Друге, ви знаєте, що є питання по праву власності на землю громадян. І було доручення міністра, доручення Валерія Миколаївича вивчити це питання. Для цього необхідно внести буде зміни до двох статей закону про земельний кодекс України. Право власності на землю громадян. Необхідно буде викуп земельних ділянок, на яких розташовані виноградники, сади та хмеленасадження, що належать їм на праві власності. Тобто, щоб дозволили цей викуп іменно тих земель, де знаходяться багаторічні насадження. Крім того, до 134 статті земельного кодексу необхідно буде, щоб вони не підлягали продажу на конкурентних засадах. Тобто, якщо людина має, вона повинна продавати без конкурсів. Щоб туди теж було внесено виноградники, сади та хмеленасадження. Наступне питання – це питання втрати пільг, передбачених сільськогосподарськими виробниками, підприємствами, які виробляють виробну продукцію з власної сировини. Ну, ви знаєте, що
у Російської Федерації були внесені зміни до їхніх постанов, вони це визначили по постанові, і вони доповнили зноску, що приміняють соотношення війни на грани шампанських і грісів, произведених сільськохозяйственними товаропроизводителями і собственною наградою, вирішено, переработано ими на території Російської Федерації. Ми теж вивчили це питання, нам необхідно буде вносити, і ми вже підготовили зміни до Податкового кодексу. Ви бачите статтю 301, необхідно буде внести зміни, що крім вин, виноградників, шампанських, ігристих та інших продукцій, вироблених сільгоспвиробниками з власного винограду, вирощено, перероблено ними на території України. Ми теж відпрацюємо це питання, воно вже Артур відпрацюється зараз в міністерстві, будемо засилати центральні органи виконавчої влади. І наскільки рівень культури споживання вин, я хотів би тут одне сказати, що нам необхідно, щоб ми теж внесли пропозиції Кабінету міністрів, щоб вина відносилися до продукту харчування. Ви знаєте, за якими кодами я не буду повторюватися і так далі. Друге, це не обмежувати час на рекламу цієї продукції, якщо вони будуть відноситися до продукту харчування. Ну і третє, що при ліцензуванні наших закладів, які працюють сьогодні по реалізації, які ресторани, кафе і так далі, щоб обов'язково було наявність меню вин, виноградних, сухих вітчизняного виробництва. Ми це питання працювали ще перед Євро-2012, ви знаєте, коли наші пропозиції, вони не були підтримані. У свій час була така постанова по табачним виробам. Я вважаю, Валерій Миколаївич, ми відновимо цю постанову і все-таки необхідно буде підтримання цього, тому що чому українські сьогодні заклади і не торгують взагалі ніводні будинки, немає вітчизняного вина або іншого продукту, харчування в неробної продукції. І наостанок, чотири основних питання, я хотів би ще раз на них зауважити, що для цього робить міністерство. Пільги на оподаткування по російському методу, я сказав, що ми вносимо зміни і вже відпрацюємо. По ліцензії законопроекту Верховної Ради. Земля під виноградниками, зміни до земельного комплексу. І останнє. Там у Міністерстві доходів було затримання по технологічним інструкціям. Я хотів би сказати, що питання вирішено. Валерій Миколаївич особисто перевірив із заступником міністра своїм колегою. Сьогодні-завтра можна буде всі забрати це питання на контролі, тоді, коли для спиртовиків воно ще не вирішено, для інших наших колег. То наше питання за допомогою Валерія Миколаївича вже вирішено, я думаю, сьогодні-завтра сільгоспвиробники зможуть забрати ці технологічні інструкції. Дякую за увагу, на мене все. Шановний Валерій Миколаївич, шановні учасники Ради, за 10 хвилин, які ми поставили, вам передашу висвітити всі подані питання, які виникають в даній тематиці, щоб підписання проводити консультацію між Україною та ЄС, і повільно частини створення зони вільної торгівлі з Європейським Союзом. Я хотів би все ж таки зупинитись на самих головних з них. Створення зони вільної торгівлі між Україною та ЄС належить до стратегічних цілей постороннього паралельного економічного співробітництва на сторону. Не спішіть, будь ласка. Зона вільної торгівлі є складовою угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом. І переговорний процес між Україною та ЄС щодо створення зони вільної торгівлі ще був започаткований у лютому 2008 року. 22 грудня 2011 року був підписаний так званий верифікаційний документ про завершення переговорів. І реалізація положення щодо ЗВТ являється на сьогодні інтегрованою складовою угоди про асоціацію між Україною та ЄС, має створити необхідні умови для поступової інтеграції ринку України у спільний ринок ЄС. На цьому слайді ви бачите, що положення щодо ЗВТ є юридично зобов'язуючим. І майбутнє поглиблення зони України спілкуватиметься на таких принципах відповідності вимогамся, поступове досягнення чотирьох свобод, корупціонарі послуг капіталу, чистого робочої сили, чітке виконання перехідних періодів, асиметрія повідносна взаємність і мораторій наведення умови торговельних рівнів.
Переговорний процес щодо створення ЗВТ проводиться за 15 днів 15 основними напрямками консультацій, серед яких, відповідно, є було питання інтелектуальної власності, включаючи графічне зазначення. На цьому слайді ви бачите перелік, які є на сьогодні зареєстровані графічні зазначення ЄС, складають на 2000 номерів. В Україні всього на сьогодні маємо 2 мільйони. І, відповідно, є перелік кількість підприємств, які на сьогодні використовують певну найнормальну позицію. Що було зроблено у цій позиції, відповідно, в Аузі і безпосередньо з допомогою війни. Перш за все, був попрацьований і підписаний меморандум Міністерства економіки України, Міністерства аграрної політики України та Укрвинкому за згодою всіх інших громадських організацій. Ми, як і представляли, усувалися стосовно однієї позиції на переговорах щодо створення зони вільної торгівлі в рамках Плану угоди про асоціацію України та Європейського Союзу. Те, що відбулося 7 грудня 2010 року, зокрема, там зазначені позиції, ці меморандуми є в міністерствах, тому інші, які визначені, що рекомендувати делегації України дотримуватись позиції, виданої в пунктах 1.1.5 цього меморандуму для участі у переговорах. Були проведені неодноразові зустрічі, відповідно по цьому питанню. І окремо для того, щоб було найбільше порозуміння з європейською стороною, нами 20 березня 2011 року в місті Брюссель був підписаний узгоджений протокол, згідно з яким Європейська Гаус, яку представляли Європейський комітет виробників вона, міжпрофесійним комітетом, міжкомпанією, національним міжпрофесійним зв'язком, Федерація Рим та такою метою Франції. І Європейська область посмотрела, що під час цього обговорення вони визнали нашу історичну спадщину, культурні традиції. І те, що на цьому слайді визначено, я буду це зачитувати, бо це всі прекрасно знають. Не буду говорити і про те, які аргументи ми маємо чи мали в переговорному процесі з європейською стороною. Вони взагалі не викликали ніяких заперечень з боку європейської сторони. І це мав безпрецедентний крок на взагалі в межах всієї бувшого, скажімо, Радянського Союзу. Про те, що Європейська Гаус визнала даний факт, що не має права використовувати ці найменування. Що відбувається далі? Ви всі пам'ятаєте такий лист Міністерства економіки за підписом голови української делегації Ваші П'ятниці, в якому було сказано, що для того, щоб українська сторона певним чином почула допомогу європейській спільноті, буде пропонується певний пакет допомоги по тексту щодо підвищення інституційної спроможності української сторони, а також підприємств, що виробляють продукцію підводних власників. Будь ласка, слайд є, але це ось пам'ятаєте. Будь ласка, наступний слайд. Це так званий комплекс заходів, який пропонувався цим листом. Протекція захисту юридичних зазначень. Тут, що ви занотували, не буду я всі з них зачитувати за браком часу. Є такі питання, як ребрендінг, участь у міжнародних професійних виставках та ярмарках. Відповідно, створення на українських підприємств системи управління якості європейської рівні, програм навчання тощо. На жаль, в проєкті угоди, який на сьогодні афішований Європейським комітетом, відповідно президентом Верховної Ради, не значиться взагалі положення про те, що ми маємо іншу справу, лише зазначається спільшне політика. Там було фото експертів, Віктор Миколаївич, пам'ятаєте, це європейські експерти, які приїжджали, які гарантували в процесі проведення переговорів надання такого сприяння
Відповідно, це в тексті проекту угоди, що не знайшлося. Будь ласка, 13 слайд. Відповідно до цього нам було, будь ласка, кожен рішення. Це, будь ласка, це вікас проекту угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом. Пункт 3, стаття 208, де лише зазначаються географічні аномалії, чому 10-річний перехідний період. Ми всі прекрасно знаємо, що в процесі переговорному йшла мова про те, що для виняку України один перехідний період, для шампанського України інших. А якщо відповідно будуть прийняти певні політичні рішення, як говорив товариш П'ятниці, я хочу нагадати, що політичне рішення прийнято ще Верховною Радою України на парламентських слуханнях, те, що мали держава захищати ці виконання. Відповідно до цього ми просимо підтримати наше звернення, яке було ініційоване нашою організацією і всією галузі, яка знаходиться на сьогодні Міністерство комітету Верховної Ради, про те, що має бути підтримана позиція, об'єднана позиція представників галузі і винести відповідне рішення за підсумками сьогоднішньої ради. Тому що на сьогодні складається безпрецедентний приклад того, що на нашому ринку на сьогодні знаходиться продукція під назвою грузинських коньяк, наступний слайд, будь ласка. Рівненський коньяк, і навіть він постачається від компаній-виробників, якими володіють і французи, без зміни назви. І вже сьогодні ми маємо певні негативні наслідки, дискримінаційного відношення до історичного компанія галузі. Тому цим питанням ще окремо зупинимося Бойко Микола Костянтиновича, що в Сеулі на міжнародній виставці результати недоспеційного конкурсу про тренд Дювальді в Алмазан лежали в перше місце, відповідно протест португальської сторони, щоб під сумнів поставило право України виставляти зазначення вина. Це ми говоримо на третій країні, ми говоримо навіть про ринок європейського спільноти. Ми говоримо навіть про те, що це вино має історію ще з 1791 року. І це навіть ситуація виникла ще до підписання проєкту угоди. Хочу наголосити, що поки говорять про те, що залишився процес війни, називається проєкт угоди. Шановний Микола Миколаївич, просимо вашої підтримки цього питання і підтримати позицію галузі, щоб все ж таки знайшли відображення рішення сьогоднішньої наради про те, що ми маємо історичне надбання і ми маємо ще можливість доповнити проєкт угоди в даному відповіді. Взагалі, що ж таке винний сектор європейської спільноти? Я хочу просто навести приклад, щоб ми розуміли, з ким нам прийдеться конкурувати. Перш за все, винний сектор Європи є найбільшим експортоспроможним потенціалом сільського господарства Європейського Союзу. Річний експорт зайвалює 3 мільярди євро. Сьогодні експорт вина до Європейського Союзу до третій країни 17,9 мільйонів літрів у 2007 році збільшився до 15 мільйонів літрів у 2011 році. Або це становить плюс 27%. Загальна вартість вин, що експортується, зросла з 5,9 мільярдів євро у 2007 році до 8,9 мільярдів євро у 2011, плюс 36%. На сьогодні експорт вина в Європейському Союзі складає 15% від того міста. Відповідно до цього ми маємо розуміння про те, що більш умова працює і виновний сектор. Вважаємо, що наступних із важливих проблемних питань є організація акцизної політики. В більшості країн членів ЄС акцизний податок на вина тихий і ріст зовсім не стягується. До них належать Австрія, Греція, Італія, Іспанія, Португалія, Люксембург, Кіпр, Нідерланди, Румунія, Словаччина, Словенія, Швейцарія тощо. Відповідно, ви бачите на цьому слайді пропозиції, які
сьогодні запропоновані в Верховній Раді, зареєстровані декілька законопроектів з певних цих питань, серед яких, відповідно, авторів значиться Тірьохін Сергій Анатолійович, Сенченко, Панащенко. Щодо чергового збільшення ставок цих. Відповідно, якщо ви звернете увагу на цю таблицю, ми пропонували зробити певну градацію для стимулювання виробництва лірійських рин та класичних технологій. Тому що порівняно з тими умовами, які має робити сектор ЄС і з тим капіталовкладення класичних технологій, які роблять наші підприємства, то має створити рівні конкурентні умови для наших виробників. Цим, до речі, автори цього законопроекту погодились, але, на жаль, в тому законопроекті, який пішов на реєстрацію, даного положення немає. Просимо, якщо є можливість, Міністерство, щоб підтримувати пропозицію галузі, і з цього питання більше. Окремо хотів би звернути вашу увагу на те, що попередній шаслайд, що містить цей законопроект позицію про те, що і найменування, які будуть назвою «Шампань», говорилося про те, що коньяк будуть на етикетці, на латиниці чи на французькій мові. Вкладалось акцизом 45 літрів, 45 гривень означає за один літр. Це була одностайна позиція всіх фракцій, зрозуміло, що це буде певно суперечку з моєму історію. А вже на сьогодні, коли були проведені аргументи щодо питання кінцівки Олександра Анатолійовича і поваги, які присутні були на цій робочі, робочій групі погодилися з тим, що вже не потрібно вкладати більшими акцизами до нового вже достатньо. У нас вже немає більше, скажімо, того резерву, на якому можна далі робити це витягнути. Наступне питання, яке є також дуже важливим, це щодо плати за ліцензію. Взагалі, така плата, як за ліцензію, пішов Олександр Петрович, вона відсутня в країнах Євросоюзу, не кажучи про ті країни, які нас оточують. На цьому питанні зупинятися не буду. Це питання однозначно дуже значне. І одностайно, я думаю, що буде позиція галузі, Олександр Петрович, в цьому кажу одне. Ще одне дуже важливе питання, на якому хотів би я зупинитись. Це використання в українському виноробстві спирту, бутилового, ліктифікованого, харчового. Знаєте, шановні колеги, на цьому слуханні, на цій робочій групі, в одній з них, на комітеті Верховної Ради спиртової виробництва політики, дійшло до того, що галузь відізвали шмидячниками. От та галузь, яка робить фальсифікат. Коли запитав народного депутата, на підставі чого їм такі звинувачення, чому ви використовуєте у вашому виробництві, на підставі чого? Відповідно до цього, я сказав, що до кінця робочого дня ми представимо документацію, яка підтверджує право міжнародної лінії. Відповідно, ми звернулися в Міжнародну організацію Ради з виноробства, отримали чітке роз'яснення, те, що дана технологічна практика затверджена резолюцією 5.72, і має право на життя не лише, як кажуть, звинувачують, як роблять інформаційні війни, впевнені, для чого це робиться і навіщо це робиться. Більше в нас законодавстві, коли ми кажуть, там було зазначено, що має право використовувати експерти зерновий та кіденогадний. Звичайно, потрібно стимулювати і тих, хто хоче переробляти вина з виноградним спиртом, давати можливість більш сприятливий доступ до цієї технології. Але не потрібно і говорити про те, що галузь виробляє фальсифікат. Потрібно зупинити ці інформаційні війни, тому що на цій робочій групі я виступав, то я сказав, що чомусь ніхто не каже, що про тютюн, про пиво, про молоко, про колбасу, про що завгодно. Про горів, все кому є, лише було питання до виноробів в цьому напрямку. І я не бачив такого нічого приклада, щоб хтось
то Ванік сказав, що певним чином якесь тіло відповідає якісним показникам. Наступна тематика, я хотів би дуже коротко, враховуючи дні часу, сказати про підтримку домовлів Європейського Союзу. Бачите, на слайді не буду я зачитувати, лише хочу сказати, як був приклад пізніше Румунії, якщо дозволите. Європейський Союз порахував, що якщо до 2020 року вони не будуть не збільше призначення виноградників, то відповідно галузь буде на конкурентно спроможна і відношення до третіх країн світу. Тут розписано, яка підтримка і позиція наша слідуюча, як і всі галузі, в тому, що однозначно потрібно відновити фінансування, можливо, навіть не півторасовий збір, можливо, повний сухтовий збір, а це має бути спеціальний фонд. Що ми з цього плану робимо? Ми вже говорили за питання про слухання на бюджетному комітеті, є попередня згода у вересні місяці цього року винести це питання. Тому що той приклад, що у нас в цьому році посаджено лише 200 гектарів виноградників, це вже далі, як кажуть, поступати ні. І час війни, де є більше сади, що така інформація, не знаю. А на прикладі Румунії, хочу сказати, чому Румунії, сусідня країна, тоді для українців там віза коштує 100 доларів на сьогодні. Але там проходив конгрес, виноградної війна в цьому році. І, будь ласка, наступний слайд. Це європейські виноградники, тенденція. Будь ласка, Іспанія, мільйон, тепло, що я казав, тут всі ці цифри знаєте. Ще раз наступний слайд. Значить, курс лайві по відношенню до євро становить 4,2. Ви бачите ємкість, які продають вина в Румунії. Ви бачите, яка там висить акцизна марка, ви бачите, яке там етикетування, ви бачите, яка ціна. Будь ласка, наступний слайд. Це Сувеніон Блан. Сувеніон Софтовера. Тут 27,50. 5-літрові фляги з вином. Так ось, споживання вина в Румунії 24 літра на одну людину. Мають площі виноградників 250 тисяч гектарів. За минулий рік виноробна галузь Румунії отримала 42 мільйона євро прямих дотацій від Європейського Союзу. А ми кажучи про пряму допомогу фонду САПА, наприклад, скажемо, одного підприємства, ви всі його знаєте, Муфтавар, який має 3100 гектарів виноградників, він отримав лише по програмі 8 мільйонів євро на технічне перезначення. Це повертаючись до того питання, яке я висвітлював, що на сьогодні для України певні поваги роблять неможливі допуски. Відповідно, виробляє попрям 17-18 мільйонів літрів вина, але пляшка вина на експорт становить 2,5 євро. Що вони платять взагалі? ПДВ 24%. Податок на прибуток 16%. Це певна програма 0,2 євроцентри. Все. Ні про яке ліцензування, ніяким чином, ні про будь-яку ліцензію там певну на ЕПСО, будуть інші питання там мови навіть немає. Я не буду зупинятися на тематиці етикетування, організації науково-технічної документації, тому що тут ще будуть виступи наших. Питання є дуже всі важливі, і ми просимо міністерство підтримати ініціативу галузі з питань, які були виступили. І що ми дійсно прийшли одним фронтом у тих позиціях, які по праву належать галузі, які приясно, які мають дійсно Така 23 імен статус юридичного лица. А секретариат технического комитета базировался в Национальном институте винограда и вина Магарадж. В 2013 году приказом председателя комиссии по реорганизации дорожно-транспортных стандартов Украины ТК-23 как юридическое лицо было реорганизовано путем присоединения его к юридическому лицу Национальный институт винограда и вина Магарадж. После этого было разработано и согласовано с Министерством экономического развития новое положение о техническом комитете ТК-23. В настоящее время оно находится на утверждении в Минэкономразвитии. Сфера деятельности ТК-23
Определяется положением о техническом комитете и распространяется на виноградное и плодовые растения, их плоды, а также винодельческую продукцию. Согласно положению о техническом комитете, в составе ТК-23 работают три подкомитета. По вопросам виноградарства, по вопросам виноделия и по вопросам садоводства. В составе ТК-23 входит более 60 организаций и более 160 индивидуальных участников. Коллективными членами технического комитета являются ведущие организации компании Украины в отрасли садоводства, виноградарства и виноделия. Прежде всего, это само Министерство аграрной политики и продовольствия, его структурные подразделения, государственные организации в сфере стандартизации и метрологии, Департамент налоговой инспекции, научные организации, Национальная академия аграрных наук Украины, Национальный институт винограда и виноградарств, Национальный научный центр Институт виноградарства и виноделия имени Таирова, Институт садоводства, Национальный научный центр Никитский ботанический сад. Корпорации Одесса Садвинпром, Николаев Садвинпром, Крымсовхозвинпром, Закарпатт Садвинпром, ведущие производители винодельской продукции, это Массандра, Инкерманский завод, Коблево, Шапа, Бахчисарайский завод, заводы шампанского, игристых вин, Киевский, Харьковский, Артемовский, Одесский, Севастопольский, завод Новый Свет, агрофирма Золотая Балка, производители коньяков, Одесский конечный завод, Таврия, Коктебель и многие-многие другие производители винодельской продукции Украины. К выполнению работ, закрепленных за ТК-23, привлекаются уполномоченные представители органов исполнительной власти, органов местного самоуправления, субъектов хозяйственной деятельности, научно-технические, инженерные общества, общества потребителей, соответствующие общественные организации, а также ведущие ученые и специалисты в этой сфере, участники, сами участники технического комитета. Регулярно проводятся ежегодные заседания технического комитета и заседания подкомитетов. Так, в прошлом году состоялось два заседания технического комитета, на которых обсуждались вопросы внесения изменений в действующую нормативную документацию отрасли. За время своей деятельности техническим комитетом были разработаны все основные национальные стандарты Украины в отрасли виноградарства, виноделия и садоводства. Всего же в период с 2001 года по 2011 год в рамках технического комитета разработано более 150 нормативных документов различного уровня, в том числе около 70 национальных стандартов. Были разработаны и утверждены различные технические, технологические документы винодельческой отрасли, в том числе основные правила производства и хранения тихих вин, технологические инструкции по производству виноматериалов, игристых и шампанских вин. В прошлом, 2012 году, в техническом комитете были проведены работы по разработке и внесению изменений в 13 действующих в отрасли виноделия национальных стандартов. Также в прошлом году велись работы над работой трех технических регламентов. Это, в частности, технический регламент на производство и хранение виноградных вин, технический регламент на производство и хранение игристых вин и технический регламент по производству и хранению коньяков. Кроме того, в прошлом году велись работы, которые продолжаются и в нынешнем году по разработке для винодельской отрасли 8 правил сложившейся практики, в которых будут отражены и нормативно зафиксированы основные правила и технологические приемы при производстве тихих и игристых вин. В прошлом году учеными Института винограда и вина Магарач в рамках технического комитета разрабатывались предложения по внесению изменений в закон Украины о винограде и виноградном вине. В нынешнем же году, в связи с реорганизацией системы стандартизации Украины и отсутствием финансирования, каких-либо новых разработок в рамках технического комитета не проводилось. Лишь заканчиваются разработки, предусмотренные планом стандартизации еще в 2012 году. В настоящее время продолжается реорганизация системы стандартизации Украины. Так, в частности, разработан и внесен на обсуждение новый, по сути, закон Украины о стандартизации, в котором предусматривается кардинальное изменение работы системы стандартизации Украины, а фактически создание новой системы стандартизации. В частности, целями такого проекта нового закона о стандартизации является функционирование национального органа стандартизации, который не будет являться органом государственной власти. Отмена обязательности применения стандартов и других нормативных документов в сфере стандартизации. Отмена регистрации технических условий. Обеспечение идентичности национальных стандартов, соответствующих стандартам Европейского Союза.
обеспечение свободного доступа к текстам национальных стандартов, применение которых в соответствии с законодательством будет обязательным. Усовершенствование процедуры разработки национальных стандартов, в том числе путем устранения необходимости ведомственного согласования проектов национальных стандартов, уменьшение стоимости разработок стандартов. Указанный закон пока не принят и находится на обсуждении, но с его принятием система стандартизации в стране в целом и в виноградно-винодельческой отрасли значительно изменится. Законом предусматривается создание новых организационных форм деятельности в сфере стандартизации, адекватных международным и европейским практикам. Но как это все будет выглядеть и функционировать на практике, пока еще неизвестно. Но при этом следует отметить, что значимость технических комитетов по стандартизации в проекте нового закона остается. Так, в частности, в проекте нового закона о стандартизации предусмотрено, что к полномочиям технических комитетов относятся в том числе разработка и согласование национальных стандартов, кодексов сложившейся практики и изменений к ним. Необходимость деятельности ТК-23 в отрасли садоводства, виноградарства и виноделия остается актуальной. В связи с общим направлением деятельности системы стандартизации Украины, предусмотренным проектом нового закона Украины о стандартизации, перспективным направлением деятельности ТК-23 в ближайшие годы будет изучение постановлений и директив ЕС и других европейских и международных законодательных актов в сфере садоводства, виноградарства и виноделия, с целью дальнейшей гармонизации национальной нормативной базы отрасли. На основании проведенного изучения действующих нормативной базы Европейского Союза возникнет необходимость пересмотра действующей нормативной документации в отрасли с внесением изменений или разработкой новых нормативных документов. Технический комитет по стандартизации ТК-23 готов к проведению такой работы. Совещание очень важное, потому что мы на нем хотим обсудить те проблемы, которые сегодня есть перед предприятиями нашей отрасли. А проблемы эти, они у нас всегда существовали, и на сегодняшний день ряд проблем, они очень важны. Они важны, вот, особенно сейчас, тогда, когда мы непосредственно идем к сезону переработки винограда. Этот сезон переработки винограда ожидается очень хороший, благодаря благоприятным климатическим условиям. Мы ожидаем в этом году винограда значительно больше, чем мы его получили в прошлом году. Поэтому сезон будет напряженный в том плане, что нужно будет стремиться в быстрые сроки убрать то сырье, которое мы получим. Для производства качественных вин есть ряд составляющих. Первое – это сырье мы его в этом году будем иметь. Второе – это иметь хорошую техническую базу для того, чтобы это сырье качественно переработать. И сегодня ряд предприятий, которые имеют полный законченный цикл производства, они эту базу уже имеют. Но есть предприятия, которые сугубо первички, которые не имеют полный законченный цикл. И, конечно, этим предприятиям сегодня очень сложно переработать даже то качественное сырье, которое они вырастили, особенно в таких климатических условиях, как сейчас. Мы наблюдаем уже второй год, что сезон переработки винограда у нас передвинулся. Если раньше мы начинали уборку винограда в первых числах сентября, то сейчас мы начинаем сезон переработки с середины августа. Поэтому температура, естественно, значительно выше, поэтому переработка винограда усложняется, потому что предприятие, которое сегодня не имеет возможности регулировки температуры брожения, к сожалению, не может произвести качественное сырье. Поэтому эта проблема, она в свое время отражалась, когда было постановление занесено, поддержка все-таки не только сегодня выращивания винограда, но и поддержка предприятий в плане того, чтобы мы перерабатывающую промышленность каким-то образом поддержали. Я думаю, что это на сегодняшний день очень актуально. И мы сегодня, если мы возвращаемся к тому вопросу, чтобы все-таки перенести этот 1,5% сбор в специальный фонд, то мы должны думать о том, что мы сегодня имеем возможность вырастить качественное сырье, но мы должны иметь и возможность его качественно переработать. Имея даже составляющие такие, как для производства качественных вин сегодня, это и сырьевую базу, и техническое оснащение, у нас есть еще проблема, это законодательное урегулирование всех тех процессов, которые происходят на наших предприятиях. И если мы коснемся вот именно этого вопроса, то, к сожалению, здесь у нас есть ряд нестыковок в этом плане. То, что меня как раз попросили или дали мне производство полусухих и полусладких вин, это есть проблемный вопрос в плане производства его именно в законодательном урегулировке. На сегодняшний день этот процесс регулируется рядом законов и нормативных документов. В частности, закон о вине и винограде, он дает возможность сегодня заниматься производством вин только предприятием первичного виноделия.
Если мы посмотрим технологическую инструкцию, это нормативный документ от общеотраслевой, который регулирует процесс производства полусухих и полусладких винт, у нас там есть два технологических направления. Первый – это классический, который возможно произвести только на заводах первичной виноделия. Второй – это способ купажный, когда берутся сухие виноматериалы и купажируются с виноградным соком, законсервированным разными разрешенными законодательством способами. Это направление производства полусухих и полусладких вин, оно возможно только на предприятиях вторичного виноделия, потому что, будем так говорить, произвести полусладкое вино на первичке, транспортировать его до вторички, это практически невозможно. Поэтому сегодня качественно заниматься производством полусухих и полусладких вин могут только те предприятия, которые имеют законченный цикл производства. То, имея вот эту нестыковку в законодательной базе, естественно, что мы ограничиваем сегодня производство этих вин. А если посмотреть на сегодня на рынок потребления, то наблюдая тенденцию, допустим, там, последних 10-15 лет, мы видели сегодня, та информация, которую нам давали на слайдах, мы видим, насколько снижается у нас потребление и производство крепленых вин, и растет группа столовых вин. И полусухие, полусладкие вина мы сегодня видим как переходной этап в росте культуры потребления нашего населения. Мы видим, что они меньше потребляют крепленных вин, больше потребляют столов, но в этом сегменте больше пока не потребляется все-таки полусухих и полусладких вин. Поэтому хотелось бы, чтобы здесь были более расширены возможности для сегодняшнего производителя в производстве этой группы вин не только на предприятиях смешанного типа, но и на сугубо заводах вторичного виноделия. Если обратиться еще к несовершенству или несвоевременности приведения в соответствие одних нормативных документов к другим, то таким примером могут быть еще сегодня производство вермута. Наше предприятие на сегодняшний день является лидером в производстве вермута. И мы одно единственное предприятие, которое производит вермуты, полный цикл производства вермутов, это от приготовления настоя экстрактов до выпуска готовой продукции. Мы не пользуемся импортными экстрактами, мы все экстракты производим из украинского растительного сырья. Но еще в 2011 году у нас в закон о вине и винограде было внесено изменение и наконец-то предан статус вермуту, это ароматизированного вина, так как это на сегодняшний день есть во всей Европе. Но по сегодняшний день, если мы посмотрим на другие нормативные акты, это технологическая инструкция общеотраслевая, там статусу вермута алкогольных напитков. Если мы посмотрим на ГОСТ, там статус, опять же, алкогольных напитков. Поэтому сегодня есть вопрос к техническому комитету все-таки, к тому, чтобы вот то, что пишется на сегодняшний день в законах, когда вносятся изменения в законы, там всегда прописывается и выдается срок, в течение которого должна быть приведена вся нормативная база в соответствие. К сожалению, вот это все упускается. Нормативная база у нас не приводится в соответствие. А это есть проблема. Когда на предприятие приходят проверки, или когда ты пытаешься сделать новый вид продукции, утвердить новую технологическую инструкцию, то даже в этой технической инструкции сегодня кто-то будет производить новый вермут. Он должен что написать, что он производит? Согласно закону ароматизированное вино или согласно ГОСТа алкогольный напиток? Сегодня есть эта проблема, и ее нужно сегодня решать, и в частности техническому комитету. Потому что если мы глубже посмотрим вообще на нашу нормативную базу, именно ГОСТы, технические инструкции, то они требуют очень детальной сегодня переработки, доработки, потому что сегодня технически мы идем вперед. А вот нормативная база наша отстает. Если мы сегодня посмотрим на наши предприятия, которые переоснащены европейским оборудованием, имеют пневматические пресса, сегодня мы можем использовать, иметь больший объем качественного сусла, который можно использовать в производстве и коньячных виноматериалов, и шампанских виноматериалов. А посмотрим на нормативно-техническую базу, то там не отражено это. Каждое предприятие сегодня вынуждено само для себя заказывать нормы на выхода по суслу для определенных тип вин. Поэтому вот хотелось бы, чтобы все-таки вот технический комитет обратил на это внимание и на те замечания, на те вопросы, которые мы пишем. Последний год мы очень активно занимались в Украине вместе с техническим комитетом разработкой технического регламента для вина. Но на сегодняшний день этот регламент до сих пор не разработан. Технический регламент мы принимали участие в совещаниях и показывали, и писали на те замечания и недостатки, которые сегодня он имеет. Но почему-то не всегда есть правильная реакция технического комитета, не всегда она принимается. Поэтому я хотела бы обратиться к министерству, чтобы все-таки вот те результаты,
результаты, те задачи, которые ставятся перед техническим комитетом, и те вопросы, которые дает сегодня предприятие отрасли, чтобы оно все это стыковалось и учитывалось в законодательно-нормативной базе те проблемы, с которыми сталкиваются сегодня наши производители. Это что касается, так сказать, той группы, о которой ты говорил. Я еще хочу сказать еще об одной проблеме, которая сегодня существует у наших виноградарей и у предприятий первичной переработки. Это предприятия Херсонской, Николаевской, Одесской, Закарпатской области. Только на площадях Николаевщины высадено порядка 645 гектаров сорта винограда Изабелла. Многие последние годы этот сорт просто-напросто дискредитировали. И в прессе, и везде, то есть были высказывания о негативности этого сорта. Если мы сегодня идем в этом направлении, а сегодня давайте посмотрим на эту ситуацию. 645 гектаров винограда. Это порядка 6 тысяч тонн винограда и 420 тысяч декалитров виноматериала. На сегодняшний день стоит острая проблема с реализацией этих виноматериалов. И если наше предприятие в предыдущие годы мы закупали в своей области у многих производителей винограда Изабелла, то сейчас по тем остаткам виноматериала мы в прошлом году шли, выручали эти сельхозпредприятия, потому что брали у них европейские сорта винограда, брали и это. В этом году мы этот виноград покупать не будем. И на сегодняшний день в нашей области Николаевской станет проблема, что же сделать сегодня с тысячами тонн винограда сорта Изабелла. Поэтому, если мы все-таки принимаем у себя в отрасли то направление о том, что мы будем уходить от этого сорта как такового, тогда мы сегодня должны помогать предприятиям эти сорта раскорчевать. Потому что на сегодняшний день для того, чтобы раскорчевать, эти виноградники, порядка 645 гектаров, нужно потратить миллионы. Да, сегодня была заложена в программе компенсация раскорчевки, но она сегодня практически не действует. А потом предприятие, прежде чем раскорчевать, оно должно посадить 100 гектаров. Чтобы посадить 100 гектаров, это нужно порядка 3 с лишним миллионов. А где предприятие сегодня их взять, если это сугубо аграрное предприятие, не имеющее своей собственной переработки? Или сегодня есть другой путь решения этого вопроса. Это все-таки мы пересматриваем свое отношение на уровне республики к этому сорту винограда, поднимаем статус этого сорта винограда и помогаем сегодня выходить с реализации этих виноматериалов и вин как на внутреннем рынке, так и на внешнем рынке. Так вы определились для себя? Что вы делаете? Я с этим сортом для себя определилась очень давно. Потому что когда много негативного... Вопрос, либо туда, либо сюда. Когда много негативного говорилось об сорте Изабелле, да, и вообще об американских сортах винограда, которые на сегодняшний день практически не требуют химзащиты. То есть эти сорта не затратны. И на сегодняшний момент мы им всегда предприятия, которые... Почему их садили? Это была экономика предприятия. 100 гектаров имеешь, неблагоприятные годы. Морозоустойчивый, филоксероустойчивый, устойчивый к болезням. Предприятие получало и реализация. И у нас была большая реализация. Но после того, когда в прессе пошел негатив по этому вопросу, естественно, что наш потребитель читает то, что пишут. И потребление снизилось. Но если мы сравним то количество химических обработок, которые имеют у нас европейские, и никто сегодня не говорит о том, что после распада этих препаратов остается в винограде, что накапливается в нем, что переходит в вино, что накапливается в организме человека. Поэтому, если говорить о вреде, а говорилось о вреде именно потребления винограда и вина из сорта Изабелла, то здесь очень большой жирный вопрос. И я думаю, что все-таки на сегодняшний день Изабелла, она экологически, это чистый сорт, который не требует никаких дополнительных химических обработок. И поэтому я, конечно, за то, чтобы этот сорт сохранился, но чтобы мы подняли ему статус. Хочу по сорту Изабелла провести ту же аналогию, как аналогия по использованию спирта-ректификата. Значит, по данным МОЛ, зачитываю, я просто не успел это выяснить, предел допустимый уровень метанола в винах становится 150 мг на литр для белых вин и 300 мг на литр для красных. В винах из сортов Изабелла и Лидии концентрация метанола порядка становится 70-120 мг на литр. То есть, в два раза ниже допустимых норм. Теперь что же говорить французы? Почему вот вопрос, да, на сегодня СТП ездит и у всех берет интервью, запущена снова новая кампания, информационная война, что сорт Изабелла не должен быть в Украине. Спрашивают, почему же тогда его французы, да, выкорчевывают? В чем же вопрос? Что ответил руководитель института энологии в Бордо, академик Паскаль Рибер Огайон? Вот зачитываю ответ. Какова причина запрета ВИЭС этих сортов?
нет никаких вредных воздействий винограда, сока и вин из этих сортов на человеческий организм. Но Франция страна высококачественных сортов винограда и вин. И она избавляется, как они считают на данный момент, имея то финансирование, от старых и, как они считают, неперспективных сортов винограда. То есть о вредности надо забыть. Это снова очередная направленность. Так а у нас какая же все-таки позиция? Мы за Изабеллу? Мы за. Да. Но если мы за, тогда я думаю, что как результат нашего заседания сегодняшнего в информационном поле будет информация о том, что мы понимаем и говорим, что сорт абсолютно нормальный и не вредный. Вот и все. Да, пожалуйста. Да, по этому поводу. Дело в том, что есть рыночная экономика, и многие наши потребители наслышаны о том, что Изабелла, вина из Изабеллы запрещены в Европе. Поэтому будем мы за, не будем мы за, а ее перестали покупать. Я думаю, что все-таки надо этот вопрос сегодня, вот, допустим, конечно, отказаться... Запрещены в Европе, что они прям так в Европе запрещены. Да, настоятельно не рекомендую. Да. Да. Почему? Потому что в процессе брожения там появляются метиловые спирты, которые в Америке их пьют, а в Европе не пьют. Наши наслышанные в Европе перестали их покупать. Я думаю, что все-таки, мое предложение, целесообразно было бы на нашем заседании дать задание науке, чтобы она считала, значит, возможность перекурки, тоже отказаться от этих насаждений жалко, да, и тем более они выручают экономику, перекурки на спирты с последующим использованием как на биоэтанол. Можно, извините, я еще немножко по этому добавлю. Я вижу причину в чем, почему Европа отказалась от этого сорта. Ну, будем так говорить. На сегодняшний день мы понимаем, что любое производство, оно стимулируется кем-то и где-то что-то лоббируется. Тот сорт винограда, который не требует химпрепаратов, он вообще нужен в Европе? Я думаю, что он не очень нужен, потому что есть предприятия, которые работают на производстве этих химических препаратов, и они хотят иметь свои доходы. Другой вопрос, это Европа вообще не любит ароматные сорта винограда. Европа и мускаты не потребляет и не садит в таких количествах, как есть у нас на Украине, в Молдове, в России, где сегодня ароматические сорта, к счастью или к сожалению, но они довольно востребованы. И наш потребитель любит ароматные вина. Можно... сорту Изабеллы говорить очень много. Конечно, это исторический сорт винограда, как будем говорить так, из Библии, с тех пор и сорт винограда Изабелла есть. Главный вопрос и главная беда сорта винограда Изабелла, то, что он конкурентоспособный сорт винограда на перспективу вообще. Потому что, как сказала Козловская, опрыскивают его теми десятками раз ядохимикатов, которые остаются потом в готовой продукции. Не надо. Соответственно, что он экологически чистый. Потому что опрыскивать медным куперосом, известью и серой этот сорт винограда два раза в год. И получить тот же уровень и больше урожайности гектара, что он дает, при тех минимальных затратах и других, так сказать, качественных характеристиках, морозоустойчивости, влажности и других, он очень перспективный. И за то, что он конкурентоспособен, за то, что надо всем реализацию ядохимикатов, надо другие вопросы, им не надо то, что мы можем, значит, надо расширять для себя рынок. Этот сорт во все эти предыдущие времена подвергался такой дискредитации. Так что давайте при объединим усилия и восстановим статус этого сорта исторического для наших регионов. Потому что этот сорт и в Армении, и в Грузии, и в Молдавии, и на Украине, и везде растет, произрастал и должен дальше произрастать. Это народный сорт винограда. На этом сорте винограда выросло не одно поколение наших людей. Так что давайте восстановим точки над «и», и Владимир Михайлович тоже сказал, понимаете, тем более, что он не имеет тех негативных данных, результату на влияние негативного на негативное влияние человека, которое ему приписывают. Нету этого. Владимир Васильевич, не против. Давайте мы, я не знаю, вот группу соберем. Вот, Вера Михайловна, то есть еще от нас кто-то, да? Вот, и поработаем с этим сортом и попробуем дать ему вторую жизнь. Только с вашей поддержкой. Пожалуйста. Спасибо.
Я добавлю еще к этому сюжету нашего обсуждения. Две недели назад поступил звонок с нашего украинского канала телевидения о том, чтобы осветить работу предприятия и посмотреть, на каком уровне находится развитие виноделия, там, виноградарства. Ну, мы согласились, как бы, да. Перед приездом буквально были направлены нам вопросы и готовые ответы. В этих ответах звучала характеристика сорта Изабелла как отрицательно. И наш технолог должен был прокомментировать этот сорт как сорт вредный для здоровья, вызывающий раковые опухоли и так далее. Поэтому я думаю, проблему нужно не просто букву создавать и искать, а искать кому-то выжить, кто заказывает эти сюжеты. Мы должны показать позитивные качества этого сорта. Так нам нужно тоже активно участвовать в этом. Так вот мы, подождите, в самом начале я просил как бы не только говорить о проблемах, а и решать их совместно. Мы сейчас опять поговорили, как бы я же говорю, вот конкретно сядем, проговорим, выйдем в информационное поле с этим всем и расскажем людям, как бы, ну, почему, ну я просто как бы, вот вы говорите, там, если оно в Европе запрещено, то не только же не, у них стандартные качества очень высокие, я думаю, что там есть еще что-то, как бы, ну, надо дополнительно, я думаю, тут нам наука поможет, да. Уважаемый Валерий Николаевич, уважаемый Александр Анатольевич, мне поставлена задача раскрыть тему производства, особенностей производства креплённых вин на Южном берегу Украины. Выделяю первый момент, и он уже затронут был сегодня, правомочность крепления вина хлебным спиртом. И сразу же хочу сказать, Валерий Николаевич, я предлагаю эту тему закрыть. Вообще больше никогда к ней не возвращаться. Почему? Мотивация моя. Ну, сказал Владимир Михайлович, 21 числа. И... Можно вот вы возьмете, вот зачитайте, пожалуйста. Тут уже упоминался у нас Валентин Раз. Хорошо, я вернусь к этому, но веду пока по своему сценарию. 22 июня и 21 июня в Сеуле проходит международный конкурс винодельческий, интереснейший. Участвует 550 образцов из 16 стран. Украина представлена 5 образцами. Один из этих образцов завоевывает кубок Гран-при. 2 образца, 2 золотых медали, 2 серебряных медали. Это все креплённые хлебным спиртом вина. В прошлом году вышла печать книга известного коллекционера Жака Мишеля Шассье. Она называется так «100 лучших вин мира». Там 9 украинских вин, 8 масамбовских, 1 магарач. Это все вина, которые креплены хлебным спиртом. В этом году, в марте месяце, прошел аукцион в Гонконге и в Лос-Анджелесе, где участвовала Массандра, 854 бутылки, все были очень хорошо проданы. Все это были крепленные вина, они крепились виноградным хлебным спиртом. Если взять нашу программу работы Массандры постоянную, я взял статистику. В этом году, в прошлом году, я беру самые последние данные, мы отправили продукцию в 16 стран мира, многие из которых, больше половины, это страны, которые исповедуют европейские ценности. В этом году картина такая же, даже мы с плюсом идем. За все время работы, я 27 год работаю генеральным директором, не было ни одного случая, чтобы к нашему вину предъявлялась претензия такого плана. А каким спиртом креплено это вино? Один момент. Второй момент юридический, говорил о нем Владимир Михайлович. Возвращаюсь к этому еще раз. Сегодня законодатель украинский. Законодатель международный, если брать во внимание международную организацию виноградов, вина, говорит, хотите крепить вино виноградным спиртом, Бога ради крепите, хотите крепить хлебным спиртом, крепите, пожалуйста. Вторая часть моего вывода. Третий момент, чисто технологический. Если вас судьба занесет когда-то в порта, зайдите в Сандемановские подвалы, зайдите в любые подвалы, где делают портвейн. И я очень не хочу, чтобы вы пробовали портвейн двухлетний, однолетний, трех, четырех, пяти, шестилетний. Потому что они закреплены как раз виноградным спиртом.
И севушные тона, которые в нем заключены в большущих количествах, ассимилируются, исчезают только на 9-10 год. Виноградный спирт и хлебный спирт, если их разложить по составляющим частям, это небо и земля. Хлебный спирт в этом плане намного чище, в нем нет отрицательных севушных тонов. Поэтому я еще раз хочу, чтобы мы этот вопрос сняли с повестки дня вообще и сосредоточились на других вопросах. Что касается Голицына, мы к нему относимся с большущим уважением, я этот текст знаю, но из Голицына не нужно делать фетиш. Он рассуждал в то время, когда в Мадеру использовали тростниковый спирт, и проблема-то ни у кого не вызывала. И если он говорит, что надо крепить виноградным спиртом, на тот момент это может быть и соответствовало действительно. Сегодня, повторяю, юридическая, технологическая особенность, практика наша показывает, что мы правомочны, вполне можем работать в этом плане. И моя точка зрения тут вот... Зачитайте. Необходимо дать народу крепкое и сладкое вино без всякой фальсификации. Необходимо законодательное определение качества виноградного вина. При безусловном воспрещении рекомендуемого в последнее время винодельческой литературы употребления хлебного спирта и свекловичного сахара для сдабривания. Это слова, я их хорошо знаю, Льва Сергеевича Голицына. Самый первый пункт. Вы согласны с ним? Необходимо дать народу крепкое и сладкое вино без всякой фальсификации. Поднимаю обе руки, да. Соглашаюсь с этим делом. Валерий Николаевич, снимаете у меня с языка вторую часть вот этой проблемы. Она состоит в том, что есть марочное вино, над которым надо 2 года, 3 года, 4-5 лет вот надо возиться, нянчиться. Дубовая бочка, технология, потери громадные. И есть вина скороспелые, которые можно за 2 дня сделать сегодня с участием того же спирта. Это разные вещи абсолютно. Если по первой части я предложил поснять правомощность использования хлебного спирта, то с этими, вот то, что говорят, шмурняками, вести нужно бескомпромиссную, до полной победы войну. Последний раз я участвовал в рейде на прошлой неделе, и еще один совет, будете на Южном берегу, вообще будете в Крыму, и вас будут тащить за это, за шорты, за пиджаки, идите попробуйте черный шайтан, идите попробуйте черный доктор, черный полковник, чего только не делайте этого, пожалуйста. Анатолий Владимирович Могилев поддерживает нас в этом плане, и сегодня по Крыму проводятся определенные чистки, определенная работа, но не участвуя в этом процессе, я просто не представлял, какие масштабы вот и вот второй части вот этой проблемы. Если первая часть вот так мною излагается, то вторая, это то, что перекликается, безо всякой фальсификации надо дать, она имеет место быть, к сожалению, и нуждается в том, чтобы все службы, может быть, нас и не хватает сегодня для того, чтобы осветить всю вот эту тему, не только мы должны этим делом заниматься, этот вопрос остается открытым. По проблемам, которые существуют на сегодняшний день. И еще одна вещь. К великому сожалению, очень часто вот эти вопросы, и сегодня затронуло это было, обсуждают непрофессионалы. Люди, не понимающие, не знающие вот этих вот тонкостей. Поэтому великая просьба. Обсуждаются какие-то вопросы внешней или экономики, технологии, какие-то проблемы международных отношений. Пусть будет обязательно кто-то от профессионалов, кто владеет этой ситуацией. Я рассказал вам, начал с того, что в Сеуле была дегустация, и кубок гран-при завоевывает портвейн «Красный Ливадия» 1986 года. Посол Португалии объявляет решительный протест. Он не объявляет этот протест, потому что там был использован хлебный спирт. Он объявил его, потому что это слово «порта». И почему? Если бы мы заняли 30-е место, он бы с радостью это все... Но поскольку мы обошли португальские портвейны, он заявил протест. Спасибо работникам Укрвинпрома.
Мы разобрали всю эту ситуацию, получили письменное разъяснение из штаб-квартиры МОК из Парижа, отдали организаторам, все осталось в силе, все вопросы сняты. И мы немножко затронули вопросы названия. Мы очень долго поставляли Когор во Францию. И никаких проблем это не вызывало. Когор, они покупали у нас лет 10 наш Когор, до тех пор, пока кто-то им по башке не дал и сказал, что вы делаете, наши производители на это количество вина не могут продать, а вы продаете это вино. Пожалуй, вот эти вот моменты по названиям, они тоже нуждаются в очень таком тщательном, проработанном отношении, и не так, ну, надо к ним относиться. Я бы хотел и коллег призвать, и всех, потому что Украина – это страна добрых, старых традиций производства высококачественной продукции, то ли крепкие вина это будет, то ли вина сухие, то ли это коньячные, то ли шампанские материалы. Мы очень часто сами себе не верим, что мы в состоянии эти вопросы решать. Из проблемных моментов, которые я хотел бы тоже обозначить, ну, просто обозначить и разделить их, может быть, на несколько частей. Есть вопросы, которые мы обозначили, их надо перед кем-то ставить. Это вопросы налогообложения, о чем говорил Александр Анатольевич. Иллюстрирую это такими моментами. Полгода работает наше предприятие. Мы увеличили объем производства продукции на 5% за полгода. Налог заплатили на 34,6% больше, на 5 миллионов. Ну никакой пропорции нету, даже один к одному не выдерживается. Появился новый налог, абсолютно налог, авансовые платежи на прибыль и такая комичная ситуация. 2 января, не имея естественно никакой прибыли, я должен заплатить этот налог. Ну вот такая ситуация. Второй момент, который тоже можно было бы отнести вот сюда, это вопрос, который, скорее всего, находится в компетенции нашей. Начинается сезон, говорит Вера Михайловна, да, он начинается, и вдруг мы узнаем, что цена на спирт с первого квартала начинается с июля. С 5 июля. С 1 июля повышается на 18 гривен, то бишь на 13%. Чем эта мотивация вызвана? Почему? Мне очень трудно комментировать, но, наверное, эти вопросы можно было как-то в нашем кругу обозначить. В целом, коротко повторяю то, что, скорее всего, скажут коллеги. Хороший урожай зрели. Готовимся мы к уборке урожая. Начали убирать столовые сорта винограда. Сталкиваемся с тем, что столовые сорта, которые так нужны нашей стране, которых так не хватает, никому не нужны. И вся надежда на частников, которые проезжают на микроавтобусах, на автомобилях, на мотоциклах и покупают по 5, по 10 килограмм. Чтобы кто-то, как в былые времена, централизованно этими вопросами занимался, возможно это поставить или невозможно, мне трудно сказать. Спасибо за внимание. Я бы сказала, що якісь особливі особливості державному регулюванню. Всі ці все державне регулювання у нас визначається двома законами. Один із них 481-й закон про державне регулювання виробництва та обігу спирту, алкогольних напоїв та пінових виробів, а інший закон номер 2662 про виноград та виноградне вино. От і в свою чергу можу сказати, що, наприклад, закон 481, він більше знаходиться на стороні суб'єкта, ніж на стороні контролюючого органу. Там виникає досить багато проблем саме власне в контрольно-перевірочній роботі. Якраз перевірочна робота нам показує, що, ну, наприклад, сьогодні говорилося про те, що у нас висаджується чимало виноградників. От. А ми маємо таку практику, що на окремі підприємства приїжджаєш, а в них якісь мінімальні площі числяться, а урожайність показується 300 центнерів з гектару. Це такі якісь неймовірні кількості. От.
зашкалює ця урожайність. І в договорах з неіснуючими постачальниками вказується переробка винограду. І одночасно такі суб'єкти не звітуються перед Міністерством аграрної політики, перед органами статистики про обсяги переробленої продукції, про обсяги виробництва винограду. От. І те, що передбачено власне законом про виноград та виноградне вино. От. Що стосується от акцизного податку, приводилися цифри, що в 2009 році було 212 мільйонів до бюджету, там зараз їх 700. От. А могло б бути значно більше, тому що на споживчому ринку працює досить така певна кількість суб'єктів господарювання, які мінімізують свої податки. Ну, в нормативній документації, яка розробляється на ті чи інші види продукції, завжди там, де особливо ця продукція виробляється за технічними умовами, вказується код ДКПП. Він грає ключову роль у визначенні коду УКТЗ, а звідси ставки акцизного податку і звідси надходжень до бюджету. Ну, наприклад, у нас є такий стандарт 6038 на напої на основі вина. У цьому стандарті визначено, що код ДКПП на цю продукцію якраз підпадає під код УКТЗ 2206. Але суб'єкти господарювання звертаються за платними послугами до торгово-промислових палат, які йдуть їм на зустріч, і міняють ці коди. Таким чином мінімізують надходження до бюджету. Якщо зараз міністерство працює з угодів і зборів, працює над тим, що маючи власну базу, спеціалізовану лабораторію митниці, може само визначати ці коди і присвоювати їх УКТЗ, і таким чином більше відслідковувати цю ситуацію і не давати можливості такій структурі, як торгово-промислова палата, допомагати мінімізувати податки. Таким чином з виноробної продукції чимало є надходження, могло б бути їх ще більше. От. Що стосується виноградного спирту. У кожному ДСТУ на виробництво кріплених вин зазначено, що для виробництва виноградних кріплених вин використовується як виноградний, так і зерновий спирт. Тобто це врегульовано нормативними документами. От. Проблема в іншому. Проблема в тому, що у нас немає можливості спиртсирець переробляти, так як був один-єдиний спиртовий завод Писарівський, який ректифікував ці сирці. На сьогодні він збанкрутував і взагалі не працює. Тому, мабуть, Мінагрополітики варто було вирішити це питання, щоб десь хоч один завод на Україні мав можливість ректифікувати, і таким чином можна було б частково переходити на виноградний спирт і використовувати його. Спиртової галузі займається. Але все-таки дивіться, ми що договорили, ви нас підтримуєте в питанні, щоб ми додали до статті 301 глави 2 Податкового кодексу України, що тут є така, що не може бути зареєстрований як платник податку суб'єкт господарювання, що проводить діяльність з виробництва підакцизних товарів. А ми хочемо написати далі, це ще питання, що ви піднімали. Та крім вин, виноградних, шампанських і ігристих, та іншої винопродукції, виробленої СГ-виробниками з власного винограду, вирощеної, проробленої ними на території України. Тобто, ну, от, в Російській Федерації так вже зроблено, я так розумію, в європейських странах теж таке існує. От. І я думаю, що надходження до бюджету буде більше, не буде, і буде менше фальсифікацій. Якщо буде надходження, то, звичайно, ну, у вас тоді Міністерство доходів однозначно. Ні, вже вас просимо, ми ж тут всі зібралися, якби. Це дуже важливий пункт. Ви розумієте, так. І друга ланка. Ну, будемо детальніше розглядати, коли надійдуть ці пропозиції до Міністерства доходів, вже тоді конкретно. Людмила Михайлівна вам розказує, що ви мало податків платите, хоча Микола Константинович каже, що він податок на прибуток платить
Даже раньше, чем положено. Например, не то, что в прибутке. Если не успел на работу выпить 2 часа, уже платит податок на прибуток. Ну, мы, до речи, хотели вам сказать, что ваш там Крым, то вы с Могилевым, могли это питание тоже працювати. Не тільки проблематику цю. То, що... Дивно, є така ситуація, що інколи приходять до нас запити на дати роз'яснення від, наприклад, від одного наукового підприємства заслали таке запитання, чи можна використовувати кукарнівні матеріали для реалізації підприємством вторинного виноробства для використання їх при виробництві кріплених вин. Ну, законом про виноград та виноградне вино, основними правилами, так чітко виписано, хто у нас чим займається. От, взагалі, ну, абсурдне таке питання ставиться. От, не знаю, чому вони звернулися сам, власне, до департаменту контролю, це питання може більше навіть до центрального органу виконавчої влади. Ми знаємо, що у нас є технічний комітет, який займається. Так. От, слушна була пропозиція Віри Михайловни Козлівської стосовно того, щоб виробляти закупальними схемами виноградні напівсухі, напівсолодкі на заводах вторинного виноробства. Тому що по факту це відбувається. От. Його потрібно узаконити це, щоб не було це незаконною, скажімо так, діяльністю. Не можна було це підводити під незаконну діяльність. Тобто ви нас підтримали в цьому питанні, так? Так. Запишіть. Тепер декілька слів хотіла сказати про фальсифікації, що це є у нас великою проблемою, і, наприклад, Міністерство доходів і зборів вдається до деякої міри працювати з фальсифікацією акцизної марки, але не завжди, коли марка легальна, продукція в ній не фальсифікована. От. А доказати, що продукція фальсифікована, у нас іде, і щоб анулювати ліцензію, потрібно рішення суду про факт фальсифікації продукції. От. А просто висновки експертизи, так як це стосовно акцизної марки, це не використовують, не береться до уваги. Тому це є таким от проблемним питанням. І по факту таких рішень суду за моїх 10 років діяльності у департаменті я просто не бачила такого рішення суду, який би признав, що продукція фальсифікована. Я думаю, що у нас же є інспекція зараз, там деякі питання не врегульовані, да. Зараз буде виступати. Приходьте ваші Івана, це питання затроне і розкаже нам, як вони двигаються в нормативному. Важливо, щоб запрацював закон 2662 у повній мірі, по всіх його статтях. Тому що та стаття, де застосування фінансових санкцій, взагалі теж не працює. Шановний Валерій Миколаївич, шановні учасники наради, Державна інспекція сільського господарства працює у відповідному законодавчому полі, відповідно до закону України про насіння насадовий матеріал, а також про засади державного нагляду контролю. Про засади державного нагляду контролю. Коротко про діяльність у розсадництві, яку я безпосередньо веду і курую. З початку року до державного реєстру виробників садового матеріалу занесено було 17 розсадницьких підприємств. В основному ці підприємства сконцентровані в Автономній Республіці Крим, в Одеській області, в Херсонській області і одне господарство в Донецькій області. Якщо порівняти програму виробництва саджанців винограду з минулим роком, то в минулому році вона складала 5 мільйонів 900 тисяч штук. В поточному році, відповідно тих обсягів, які надали господарства щодо виробництва саджанців, воно зростає на 3 мільйони 600 тисяч штук і складає 9 мільйонів 500 тисяч саджанців винограду. Інспекція здійснює свою діяльність відповідно затвердженням постанови Кабінету міністрів критеріїв ризиків, відповідно до якого всі господарства віднесені до високого, середнього і низького ступеню ризику. Також ми з метою підняття більш ефективного рівня кваліфікаційного наших фахівців проводимо і регулярно організовуємо навчання із провідними науковими установами. Так, у вересні місяці вже заплановано навчання агрономів-апробаторів по проведенню польових інспектувань в Інституті імені Таєрова, в Інституті садівництва Академії аграрних наук та інше.
Це коротко щодо діяльності в галузі розсадництва. Є певні проблеми, які законодавчо не врегульовані робочою групою за участю фахівців Міністерства аграрної політики, інспекції, виробничників. Були опрацьовані проблемні питання, що стосується галузі розсадництва. Зараз ми їх вже виклали в конкретних статтях закону і будемо пропонувати проєкт змін, який будемо прохати, щоб підтримало Міністерство аграрної політики. А що до фальсифікації? Коротко, в мене все по розсадництву. По фальсифікації виноробної продукції. На сьогодні інспекція працює відповідно до закону про вино, про її виноробні матеріали. На сьогодні, в 2008 році, стаття 15, яка регулювала контроль за діяльністю цієї галузі, вона була вилучена. Інспекція на сьогодні підготовлений проєкт закону, який на сьогодні, як депутатський, внесений на розгляд Верховної Ради щодо поновлення діяльності контрольних функцій інспекції сільського господарства, після цього можемо здійснювати всі контрольні функції в повній мірі. Зараз законодавчо ще повністю не дорегульовано наші функції. Ну, вставайте про мене на контролі, щоб не тут вилесено не проводити. Ми на сьогоднішній момент, знаєте, як ми боремося з постфактом. Знаєте, як ми не устанавливаем диагноз и не лечим, а пытаемся убрать симптомы. Да? То есть, когда же фальсификат выпущен, где-то кто-то его должен найти и доказать, что это фальсификат. Сегодня можно идти... Вы можете найти самопроизводство фальсификата. Нет, понимаете, можно найти. Надо это просто не допускать. Чтобы это не допустить, на сегодняшний момент, сколько мы говорили о том, чтобы все-таки сделать нормальный кадастр виноградных насаждений, и это очень легко и просто контролировать. Вера, поэтому в каждом регионе... Но работа же идет. Поэтому... Это очень легко просто контролировать, когда в районе налоговая знает, сколько винограда произведено и сколько может быть произведено. Ну, налоговая сказала, что как бы с одного гектара убирается там ну, невероятное. Ну, дело в том, что она не может... Не, Рахар, ну вы будьте участниками, мы же обсуждаем эти все вопросы, то есть они решаются, они... Пожалуйста. Я прохание у вас підтримати одну нашу громадянську ініціативу, яку ми проводимо по напрямку боротьби з фальсифікацією. Або по напрямку контролю, моніторингу якості та безпечності продукції. Ми як корпорація «Укрпром» створили ще в 2007 році нашу галузеву корпоративну дегустаційну комісію, до складу якої входять представники всіх підприємств, відповідно відомців, що ми, чим ми відрізняємося в роботі. І не одна галузь цього не проводить. Ми здійснюємо моніторинг, закупляючи продукцію в мережах, безпосередньо з представниками і інспекції, податкової, інших центральних органів виконавчої влади, антимонопольного комітету, не лише вітчизняної продукції, а й імпорту. Тобто та, що в нас надходить. І потім безпосередньо цю продукцію дегустують не сомельє, а відповідно люди, які не лише мають диплом, а роблять досвід роботи на підприємстві цими руками вино. Прохання до вас лише, що міністерство нас підтримало в цій роботі і брало участь в засіданнях таких комісій, тому що це той момент, який говорить про професійний моніторинг ринку тієї продукції, яка в нас надходить. Я думаю, що це Олександр каже, коли є можливість, завжди допомагають. Ну, завжди будуть йти вам на зустріч і будуть приймати участь. Дякую за підтримку. В тому году у нас була випущена сирійська шампанського 2,5 мільйона фальсифікатів. Займалися і служби безпеки, і ПБО, органи привлекалися, забирали продукцію, але нічого не взяли. Зараз вже поступають в город Енергодар. В супермаркетах опять обнаружен фальсификат. То есть еще до Харькова не дошел, но уже Луганская область заполонена фальсификатом. Ну вот ассоциация есть у вас же. Только что выступал Владимир Михайлович. Здесь представители инспекции. Ну, прямо сейчас, вот сегодня можно этот вопрос решить и поехать попробовать изъять этот продукт. Можем мы это сделать официально? Да, уже начали. Чи не могли б на рівні своєї асоціації прийняти таку угоду між своїми виробниками? Це ж не факт. Всі знають, хто робить фальсифікат. Прийміть солідарну відповідальність в межах своєї асоціації. Всі знають, хто виробляє, знають як. Можливо, тоді просто такий чорний список надрукувати. Наводим приклад. Після засідання дегустаційної комісії нашої насувається протокол, до речі, інспекцію також.
Ні, так подождіть. І там відзначено, які підприємства виробляють фальсифікат. Ні, так а чому ви не можете опублікувати все в інтернеті? І ми це публікуємо кругом. Ну. Всіх виданнях будуть до аргументів і факторів. Недостатньо, недостатньо, мабуть, так. Да. Ну, мабуть, коли центрального виконавчої влади. Ну, ми ж не можемо. Центрального органу виконавчої влади немає закону, згідно якого він сьогодні може діяти. Ви ж чули? Якщо воно буде врегульовано, то він буде йти в цьому напрямку. Дві неділі попрацюйте по цим прикладам, що сьогодні, через дві неділі. Ні, ну асоціації, ну на самом деле в Європейському Союзі взагалі, вони ж саморегулювані, вони відповідають за своїх виробників. Вони туди платять значні кошти, всі виробники, якби, і розуміють, що їхня продукція ну, буде контролюватися. Вони самі її контролюють. Ми це й робимо. І ми контролюємо ще, і ще ту продукцію, яка до нас надходить. А чи може міністерство підтримати і все ж таки, що пішов в дію той наказ, який був свій час реалізований всіма службами міністерства, саме по цій дегустаційній комісії, яка є всіх галузях, не державна, а галузеві. У нас сьогодні 70 заводів первичного охлаждения, так? Которые принимают. Неужели так тяжело поставить на каждом заводе по 3 видеокамеры электронные весы? И один сервер МИНОПК, а другой здесь. И сразу будет видно, какой ребята, МИНОПК это не надо, оно должно быть у вас. Но если создать какой-то орган, который будет... Да не будем мы создавать орган, у вас и так достаточно органов, у нас есть инспекция. Пусть инспекция это делает. Смотрите, то есть, насколько я понимаю, сегодня сюда приехали все, кроме фальсификатора, я правильно понимаю? Ну так вот, ну давайте, ну что, мы выходим и едем все дружно к фальсификаторам. Ну зачем создавать проблему, орган, сервер и еще Минагрополитики? Поверьте, у нас ну как бы много... Вот уже берется фальсификатор, потому что есть неужденный виртуальный виноград. Посчитайте... Виртуальный. Не, мы вам статистику можем дать, сельхозинспекция будет работать. Ну, а ассоциация должна дорабатывать нормально. Ну они же, ну подожди, ну эти все органы есть, ну зачем еще создавать? Нет, вопрос, почему? Давайте сервер поставим в ассоциации и... В ассоциации, хорошо, и тогда будет видно, сколько фактически награды... Я ничего не против. Больше 70% вы тогда не получите. Сегодня по технологическим условиям. Хорошо, и... ну ассоциация... Каждый раз будет гулять не 5-10%, вернее не 50%, а 5-10%. Есть разница? Владимир Михайлович, а как этот вопрос, вот расскажите европейскую практику. Технически очень просто делать. Это ж... И сразу все вопросы снимаются. Видно, сколько винограда поступило в переработку. На любом элеваторе любая транснациональная компания видит свои остатки по любому зерну, по любому виду, масштабах всего мира. Во всем мире такая практика, в Украине нельзя поставить. У нас полуторапроцентный сбор, выдаем миллиарды, а три видеокамеры и электронные весы 70 штук не можем поставить во всей стране. Ну это смешно. Да можем. Так я думаю, что в рамках ассоциации... И тогда вопрос с фальсификатом кинется окончательно сразу, раз и навсегда. Да подождите, тут Владимир Михайлович что скажет, не говорю сегодня. Я думаю, що ось ці емоції, які царять в цьому залі стосовно цього питання, говорять про необхідність його спільного вирішення. Володимир Михайлович, ні, послухайте, ну спільно вирішуйте. Ні. Давайте зробимо опросний ліст, надамо всім виробникам сервер, віса і щось зробимо. А ж про що? Ви сказали, щоб навести приклад, як це робиться в країнах Євросоюзу. Значить, наведу приклад лише однієї шампані. Приклад, який примінімий до наших умов. Однозначно. Там є делеговано повноваження державою, виробникам цьому напрямку проводити або хоча б легалізувати даний моніторинг, можливість здійснювати ці перевірки. Наводжу приклад. Закрили підприємство в Криму. Немає. Як немає? У нас цього у вас є асоціація. Ви зібралися всі, вирішили. І асоціації делегували це право. Представника Мінагрополітики. Статут за ну статут, да можна і так, там на рік. Дайте подивитися, що буде. Олена, ну що ви? Ну коли є підприємства, які кажуть однозначно, це дуже багато громадських організацій, які кажуть, ми до вас не входимо. І ми в цьому приймати участь не будемо, воно нам не потрібне. Раз. Запрошуємо представника Мінагрополітики, ми в цих моментах участь не приймаємо. Два. Третій момент. Приїжджаємо на закупівлю, створюється комісія в Криму, кажуть, ми не їдемо, не підприємство не пустимо, нам це не потрібно. Володимир Михайлович, Москва ж не зразу строїлась. Крок за кроком, поступово.
Якщо ви зробите, що от якусь марку додаткову, зробите марка асоціації вашої, і буде на цих підприємствах, які входять, і ця робота буде висвітлюватися, то повірте мені, да, фальсифікатори до вас ніколи не прийдуть, і ви на їхні заводи, можливо, не попадете, але вам це не потрібно буде, тому що якість буде. Ви підтримуєте ініціативу, яку підтримували народні депутати на робочій зустрічі податкової митної політики, про те, що в законі про виноград та виноградне вино відмітити отой знак, про який ви кажете, що професіонали гарантують якість? Володимир Михайлович. Тобто знак стікера, який я підтримую виробників вина. Хорошо? Добре. Дякую. Дело в том, что виноградарственное дело настолько многообъемное отрасль, что у меня столько проблем накопилось, мы одним этим сегодняшним круглым столом их просто не затронем. Было такое бы пожелание, я думаю, поддержит коллеги, чтобы мы периодически могли собираться по этим вопросам. Ту тему, которую мы затронули, ее не надо продолжать, она бесконечная, фальсификат. И если ее рассматривать, то в этом зале должны быть налоговая служба, полиция и так далее, и так далее. Вот это мое предложение. Отвечаю коллеге, который хотел бы установить видеонаблюдение на первичных заводах. Не надо этого делать. И если вы думаете, что в фальсификате есть хоть доля винограда, это очень высокая честь для фальсификаторов. Там его нет, просто нет. Законодательно никто не может зайти на завод и остановить, когда даже узнали, что есть фальсификат. Ну, надо подать в суд, це годами він йде і так далі. Я вважаю, що все-таки от те, що сьогодні інспекція почала законодательно вирішувати, коли буде в неї право, коли правильно асоціація скаже, допустим, хто виробляє, вони побачать, де все. Значить, на сьогоднішній день має право тільки зайти налогово. Я извиняюсь не для преси, послухайте, но налоговой выгодно сегодня, потому что они тоже платят податки, даже с фальсификата. А инспекции будет выгодно просто прекратить вообще безобразие. Она зайдет и остановит процесс. Поэтому я думаю, что в самое ближайшее время... Я в этом не вижу абсолютно никакой проблемы. Если будет большинство и ассоциация примет какие-то решения, да, вот, и поступово эта работа будет идти, то через рік або через два роки эти все другие заводы, которые не видят, будут до вас звертаться, чтобы их і відкривати двері, щоб ви туди заходили. Оце і все. Це надумана проблема. Ну, а те, що робить інспекція, вона це робить згідно законодавства, якби вона це повинна робити, вона це робить. І вона це зробить. Будь ласка. Все, Юрій Миколаївич, компанія Шаба. Ну, основну проблему, от колега сказав, но не сакцентував увагу. Робота йдеться по виявленню фальсифіката не там, де ліцензіонне підприємство. Основний фальсифікат відбувається не там, куди може на основі закону зайти і налогова наша, і туди може сільхозінспекція зайти, навіть якщо отримає повноваження. Він робиться там, де немає ліцензії, де немає нічого. Поэтому здесь нужно будет подключать силовые структуры. Вот я совершенно согласен. Потому что они обязаны это выявлять с нашей помощью. Вот я сказал, я же говорю, с вашей помощью выявлять. Если есть проблема, куда-то уже, ладно, там, открыть двери, звоните, будем совместно открывать эту дверь. Но оно надумано. Уважаемый Валерий Николаевич, уважаемые участники совещания, в рамках обусловленного выступления производства коньяка за первое полугодие 2013 года хотелось бы не только на этом узком вопросе остановить внимание, но и проследить тенденцию развития коньячной отрасли за последние там 5-8 лет. Коньячная отрасль после своего падения 2009-2010 года, это самые два года, связанные с финансовым и экономическим кризисом, реально привел к снижению объемов производства. За 2011-2019 год были увеличены объемы производства, и по сравнению с 2010 годом, когда было произведено 3 356 000 декалитров коньячной продукции, в 2011 году производство составило 4 231 000, и в 2012 году 4 426 000. Такая же положительная тенденция за первое полугодие 2013 года. Если в 2012 году было произведено 1 502 000 декалитров, то за соответствующий период 2013 года произведено 1 668 000. Ну, я это связываю с тем, что предприятие, значит, за первые три месяца, января, февраля, марта текущего года,
учитывая требования закона о содержании не менее 10% коньяков собственного производства в украинских купажах, увеличили объемное производство для того, чтобы с апреля месяца эта норма закона уже вступила в силу, соответствовать требованиям этого закона. Во многом динамичному положительному росту производства я все-таки связываю с политикой, государственной политикой, которая была направлена за эти годы на поддержание товаропроизводителей, то есть конечного отрасли. Это выражается в следующих, скажем, моментах. Пролонгировано действие льготной ставки акцизного налога с поэтапным увеличением существующих 29 гривен за литр абсолютного алкоголя сейчас до 41 гривны в 2017 году. Введение в 2013 году нормы для коньяков Украины на содержание в продукте не менее 10% спирта украинского происхождения с его поэтапным доведением до 30% в 2017 году. Направлены в первую очередь на развитие производителями коньяка, работающего по полному циклу производства и собственной сырьевой базы. Целевое использование средств 1,5% сбора за эти все годы тоже поддержало отрасль. И мы видим, что положительную тенденцию увеличения посадок виноградников. И все это положительные моменты государственного регулирования отрасли. Но существует и ряд ранее нерешенных проблем, и тех, которые появились не в давнем прошлом, и тех, которые нас ожидают в нашей отрасли в будущем. Наиболее существенная проблема – недостаток сырья. За год независимости, я думаю, этот факт уже неоднократно был озвучен всеми, скажем, аналитиками. За годы независимости площади виноградников в Украине сократились практически вдвое по сравнению с площадями виноградных насаждений в 1985 году. Только за 2012 год насаждения виноградников сократились на 1,7% и составили 67,9 тысячи гектаров. Совокупный валовый доход всех хозяйств также сократился на 12,6%. Наша отрасль, как ни одна другая по производству напитка, имеет очень большой срок окупаемости инвестиций. Без государственной поддержки срок окупаемости инвестиций на посадку виноградников составляет более 15 лет. Что делает инвестиции в развитие сырьевой базы крайне не вместе с тем, 27 июля 2013 года вступил в силу закон Украины номер 391 о внесении изменений в закон Украины о государственном бюджете Украины на 2013 год. В частности, законом предусмотрена норма, которая отменяет спецфонд на выделение 1,5% на развитие виноградарства. То есть мы имеем картину, когда, скажем, предприятия вкладывают оборотные средства в посадку, но компенсированы они не будут. Отрасль быстро отреагировала, повторяю цифры, 900 гектар прошлого года посадки, 200 гектар пятого. Это наглядный пример той картины, которую мы сегодня имеем. При этом, чтобы производить коньяк из украинского винограда и быть способным удовлетворять спрос в перспективе ближайших лет, необходимо, по нашему мнению, высаживать не менее 10 тысяч гектаров виноградников ежегодно, что в текущем положении состояние оборотных средств на предприятии практически невозможно. Еще одной проблемой является временный характер действия льготной ставки акцизного налога до 31 декабря 2017 года на спиртные дистилляты и спиртные напитки, полученные путем перекупки виноградного вина. За период 2000 года по 2012 ставки акцизного налога на коньячные и водочные группы выросли соответственно таким образом. С 1,5 гривен за литр абсолютного алкоголя 2000 года до 29 гривен за литр абсолютного алкоголя 2013 году, что составляет рост в 19,3 раза. На водочную, на водку с 16 гривен соответственно и 49,49 рост составил за такой же период 3,1 раза. И динамика говорит сама за себя. При этом, чтобы произвести коньяк, мало вырастить виноград, мы все знаем, да, нужно из него сделать еще вино, двойную перегонку, превратить его в коньячный спирт, и я уже говорил, минимум 3 года выдерживать дубовый тарик. И даже по одной статье сырье, затраты на производство коньячного спирта и спирта зернового несоизмеримы. Мы никогда в экономике не сможем свести. То есть, уравнивание акциза коньячного с водочным приводит отрасль коньячистов к неравным условиям экономического существования на рынке Украины.
Могу сказать, что для того, чтобы произвести, вы знаете, да, зерновой спирт, необходим цикл где-то, ну, год, а может быть и меньше. Чтобы произвести конечный спирт, я уже называл цифру, не менее 8 лет. На сегодняшний день винодельческой отрасли также существует проблема утилизации отходов. Я бы хотел ответить Людмиле Михайловне на вопрос по поводу реконструкции Писаревского спиртзавода. Я думаю, что это очень тяжелое и длительное решение вопроса. Государство, понятно, средств не будет на восстановление, то быстро не будет средств. Вопрос можно решить и очень эффективно и быстро. На сегодняшний день предприятия негосударственной формы собственности не могут получить лицензию на производство спирта-ректификата виноградного. На предприятиях подобных Таври, на предприятиях, я думаю, подобных там Шустову, есть ректификационные колонны, которые сегодня опечатаны, да, и они бездействуют. Неоднократные обращения там, и в Кабмин, и в Минфин ни к чему не привели. То есть лицензию мы сегодня получить не можем. Решив вопрос выдачи лицензии предприятиями негосударственной формы собственности на производство спирта ректификата виноградного, решится уже вопрос, что делать с отходами, да, головными поставыми фракциями, и как пополнить бюджет на отходжение, о которых вы говорите, да, что в отрасли не доплачивают. Вот вам, пожалуйста, быстрое и эффективное решение вопроса. По нашему мнению, я думаю, оно достаточно логично. Так бы тоже хотелось бы остановиться на вопросе, связанном с выпуском и оборотом акцизных марок. Вы знаете, что вышло постановление Кабинета министров 3.07.2013 года, 474, которое увеличило стоимость с 1 сентября акцизной марки с 5 копеек за штуку до 27 копеек за единицу. Стоит отметить, что в соответствии с налоговым кодексом Украины марка акцизного налога – это специальный знак для маркировки алкогольных напитков и табачных изделий, который подтверждает оплату акцизного налога. То есть средства на производство и обеспечение предприятий марками акцизного налога должны финансироваться из государственного бюджета. За счет уплаченного акцизного налога, а не взиматься из оборотных средств производителей. Такая практика, кстати, действует во многих передовых странах, производящих алкогольную продукцию. Также я хотел бы, ну, как бы, каждый из нас здесь сидящий в зале, наверное, попадал в достаточно такие смешные истории, посещая, скажем, бары, рестораны в Украине. Со мной тоже недавно, ну, как бы, произошла история, связанная там, с приемом французской делегации. Мы зашли в Одессе в ресторан, заказали, да, обед, ну, на правах хозяина беру винную карту, открываю ее и начинаем читать, передаю французам. Да нет, с удивлением, почему? Это вам как бы местные, да, вы заказываете, а здесь ни одного украинского напитка нет. Ни вина, ни коньяка, я уже даже, я просто говорю про напитки алкогольные, производимые в Украине. Необходима национальная программа в поддержании, скажем, или в обеспечении присутствия, ну, в сетях, в хорике продукции, производимой на Украине. Хотя бы 30%. Над этим нужно очень серьезно работать, и эта программа должна быть запущена, потому что здоровый протекционизм, он никогда не мешал никому. И я могу сказать, что в ближайшие страны, если вы поедете там, в Беларусь, там, в Болгарию, там 90% производства, скажем, продукции местного производителя, он продается на всех уровнях. Поэтому я думаю, что сегодня мы имеем сети с международным, с неукраинским капиталом, самые крупные сети, да, которые тоже диктуют нам варварские условия вхождения в сети. По логике мы произвели продукцию, да, как бы она достойного качества, предлагаем в продажу. Сети назначают себе там, скажем, какую-то маршрутку, наценку, продаются и получают прибыль. Ничего подобного. За то, чтобы зайти в любую сеть, вы должны заплатить. Одна позиция $100. Не, я не хочу открыть. Мы собрались обсудить вопросы. Я понял, что есть вопросы старые, есть вопросы новые, и есть вопросы те, которые нас еще впереди решать. Мы не можем туда войти, мы можем войти, но с такими деньгами, бюджетами, которые нам, смотрите, как бы, не бедят. Виталий Александрович, мы говорим, что мы вас поддерживаем. Приходим в супермаркет, и что они нам говорят?
почему они хотят продавать украинскую продукцию? Потому что фальсификаты... Я думаю, что одно из... Вот этих вот масса вопросов. То есть, я готов с вами пройтись. Мы можем пригласить сюда крупные сети, мы это делаем. Давайте вот с ними поговорим. Представитель ассоциации, не вопрос. Почему-то у нас сахар покупают у производителей, минуя там посредников т.д. Почему минуют? Это вообще проблема для виноделов, для виноделов. Хорошо, давайте. Да, и возвращаясь к теме, скажем, юридических наименований, Владимир Николаевич там как бы присутствовал на впервые в жизни нашего, скажем, и Советского Союза, я так понимаю, и украинского виноделия, и конечного виноделия, скажем так. Международная организация винограда и вина была произведена презентация, дегустация нашей продукции. Это было зимой этого года. Отзывы были прекрасные, организация была на высочайшем уровне. Ни одна страна, скажем, бывшего постсоветского союза в этой, скажем, в этом мероприятии никогда не участвовала. Так вот, знаменательный факт какой? Что мы представляли коньяк Украины, да? Другие производители вина представляли Мадеру, шампанское Украины. У французов и у тех членов делегации, которые присутствовали на этой дегустации, не возникало никакого невосприятия наименований географических, как коньяк Украины, шампанское Украины, ну, Мадеры и так далее. Ремарка, мы не представляли шампанское Украины, мы представляли игристое, у нас нет названия шампанского, а среди шампанистов были только... Поэтому сегодня проблема, я думаю, не столько во французах, сколько в нашем местном чиновничном менталитете, который сформирован почему-то, на мое мнение, не так, как должно быть. Нужен менталитет патриотизма. У нас, к сожалению, вот я уже говорил о том, что канал украинский попросил нас прокомментировать по поводу винограда, да, там, что это вызывает раковые изменения и так далее. Это вредно для организма. Когда мы посчитали ответы, которые нам заготовили, мы сказали, мы этого комментировать не будем. Тогда мы не приедем. Вот ответ. Спасибо. Спасибо.